Загроза припинення військової допомоги Україні з боку США не є теоретичною, а цілком реальною, враховуючи, що Дональд Трамп у разі перемоги на виборах обіцяє завершити війну в Україні за 24 години, а це можна зробити єдиним способом, обрізавши підтримку Україні фактично, ну, тому що видання Washington Post приходить до висновку, що у такому разі Україна буде змушена йти на перемовини, тому що Європейський Союз не зможе компенсувати Україні відсутність військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Пане Кущ, як ви думаєте, це дійсно так? Тобто, якщо Штати прийде до Трамп і скаже, ми там або якось обмежуємо, або сповільнюємо, переглядаємо і так далі нашу допомогу, то Європа нас не врятує і треба лише на США нам покладатися, враховуючи, що йдеться про американську газету, яка про це написала. Ну, тут треба розуміти, що це, в принципі, є частиною передвиборчої риторики в США. Насправді, в Америці є так званий двопартійний консенсус щодо підтримки України. Тобто це не там лише позиція демократів, а це позиція республіканців. В цьому і полягає суть двопартійного консенсусу. Тобто незалежно від того, хто буде сидіти в Білому домі, президент демократ чи президент республіканець, хто буде контролювати більшість в Палаті представників чи в Сенаті, все рівно Америка буде залишатися стратегічним партнером України, вона буде допомагати Україні. І в мене в цьому плані немає ніякого сумніву. Тому навіть якщо, умовно кажучи, там завтра переможе Трамп, чи республіканці таку сталу більшість сформують в Конгресі, все рівно допомога буде йти. Але ми маємо розуміти, що це є частиною передвиборчої риторики. Дуже багато, до речі, навіть не трампістів, тому що там є республіканці-трампісти, так звана група МАГА, яка засідає в Конгресі. А є, в принципі, республіканці не трампійського крива, але які таку досить критичну риторику дозволяються по відношенню до України, стосовно допомоги Україні. Вони грають на внутрішніх політичних очікуваннях з боку американського суспільства. Тому що в Америці ситуація з економікою, вона досить така непевна, інфляція досить висока. Процентні ставки високі, зараз ФРС тримає там на такому, можна сказати, історичному максимумі процентні ставки, якщо взяти там останній там період після глобальної фінансової кризи. Пане Олексію, але ж Сполучені Штати Америки, виділяючи допомогу Україні, вони вкладають гроші в свою економіку. Ну, ви розумієте, це ж, ну, ми можемо тут в студії про це говорити. Якщо там, знаєте, як кажуть в Америці, реднеки, тобто така глибинна Америка, да, людина, яка платила по іпотеці там 1% чи 2%, зараз платить 7%. Знаєте, як то воно її там проблеми України і те, що там вирішуються якісь глобальні питання, ну це глибинне суспільство. Тобто воно не все суспільство живе глобальними проблемами. Тому, звичайно, що республіканці підхоплюють цю риторику. Тому для мене, от в чому важливість візиту Зеленського президента України до США. Це важливість полягає в тому, що 1 жовтня, в принципі, розпочинається новий бюджетний рік в Америці. Трамп вже сказав, що він буде розмовляти з членами республіканської партії, що будуть заблоковані казначейські видатки, допоки не буде знайдено новий консенсус щодо витрачання коштів між республіканцями та демократами. У цьому плані Україна може частково постраждати, тому що можуть підвиснути ці програми, які підтримки з боку США, особливо що стосується фінансів. Тому що зброя, там військова техніка, зброя, там є спеціальні фонди Міністерства оборони США. І, в принципі, Байден, він домігся прийняття рішення в Конгресі, що він може використовувати ці фонди без внесення змін до бюджету. А от саме фінансова підтримка, вона може трохи пригальмувати. Тому, ну, на мій погляд, основна мета президента Зеленського зараз в Америці – це дати новий імпульс оцій підтримці України. Тобто перший імпульс, коли він перший раз виступав в Конгресі, оце був такий історичний виступ, там експерти підраховували, скільки раз його там виступ переривали аплодисментами, і він дав тоді досить сильний імпульс саме стосовно підтримки України з боку США. Але ж ми розуміємо, що навіть Сполучені Штати Америки, які досить вони, ну, скажімо так, в геополітичній царині, вони набагато більше, ніж інші країни,
розуміються, і Америка, вона здійснює світове лідерство щодо своїх цінностей, щодо взагалі так картини світу, яка зараз вибудовується, але навіть в США, ну, ці імпульси, вони не є такими, які самі по собі існують. Тобто ці імпульси треба підживлювати. От це імпульс допомоги України, постійно його треба артикулювати. Тому от президент Зеленський саме зараз він відчуває, що треба цей імпульс підтримати. Тому він буде виступати, і він буде артикулювати до американських конгресменів, буде казати про те, що перемога України і підтримка України важлива для всього цивілізованого світу. І це має досить велике значення в контексті тих викликів, які перед нами постають. В найближчий час я вже тут перекидую такий місток на Північну Корею і на цей новий союз між Росією і Північною Кореєю. Питання щодо Європи. От на вашу думку, тут же Трампу навіть не треба зупиняти допомогу, достатньо її якимись способами сповільнювати постійно, тобто постійно підвищувати ризики для України, щоб добиватися тих цілей, які він декларує. І у цій ситуації Європа зможе нас підтримати потужніше, ніж вона це робить сьогодні? Чи є в неї для цього ресурси? Ну, Європа, вона все рівно, знаєте, це глобальний кластер цивілізованого світу, але що стосується такої спільної політики, яку Європа проводила в світі, саме в контексті глобального лідерства, ми поки що не бачили такої потужної політики саме в контексті глобального лідерства з боку Європи. Тобто Європа – це більше замкнена на своїх внутрішніх проблемах. І стосовно глобального лідерства, вони завжди йшли в кільватері американської політики. Саме тому, наприклад, коли Байден переміг, він сказав, що Америка повертається в глобальний світ і повертається в Європу, перш за все. Тому що там під час Трампа Європа себе вважала майже кинутою, непризволяще, тобто Америка ніби усунулась від оцієї трансатлантичної політики, трансатлантичної взаємодії. Тому ми маємо розуміти, що все рівно Європа буде дивитись на Вашингтон. Я вважаю, що, наприклад, це з одного боку це добре, тому що є один світовий лідер, він вибудовує цю архітектоніку світових процесів. Тому що, якщо б, наприклад, зараз Брюссель і Вашингтон і Лондон перебували в якихось суперечках між собою щодо глобального лідерства, і у кожного була б своя позиція щодо, як стримувати Росію, як допомагати Україні, ну це могло б нам навіть і зашкодити. Тому тут є один такий яскраво визначений лідер США. В принципі, всі інші глобальні такі центри прийняття рішень, наприклад, Лондон, Брюссель, вони вже підлаштовуються під таку американську політику, хоча у них є свої погляди. У них є свої погляди, у них є свої суб'єктивні позиції, але все рівно Америка, вона є глобальним лідером цивілізованого світу. Це, ну, беззаперечний факт.